Вітаю, друзі, до вашої уваги черговий випуск новин. Цієї доби працівники швидкої 543 рази виїжджали на виклики по області і 191 раз по місту. За ніч по Тернополю 84 виклики. В основному до лікарів звертались через підвищену температуру тіла або болі у серці. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Яськовець. За її словами, за ніч по місту госпіталізували 19 осіб, по області – 130. За добу у Тернополі народилося четверо дітей. В обласному перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, народилось двоє дівчаток, повідомила чергова акушер Тетяна Киренька. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, на світ з'явилось дві дівчинки, повідомила медсестра Олена Атаманюк. За словами медиків, усі новонароджені здорові. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде світла в окремих населених пунктах Тернопільщини. До 16-ї години електропостачання не буде у селах Сураж, Бірки, Биківці, Новостав Шумського району, у селі Лідихів, Сапанів, Упочаєві Кременецького району. До 17-ї години світла не буде у селах Озеряни, Вовківці, Худиківці Борщівського району, Деребовлянах, Шанці Зборівського району, у Ходачкові Козівського району, також у Вербівці, Варваринцях та Теребовлянського району. Про відключення світла нам повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталія Лисак. Сьогодні об 11-й годині відбудеться чергове судове засідання у справі Ростислава Небельського проти виконавчого комітету Тернопільської міської ради про визнання нечинним рішення про підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті. За словами Ростислава Небельського, він судиться, щоб у Тернополі відновили тарифи на проїзд у громадському транспорті, які діяли до 1 листопада 2018 року. Зазначу, торік у Тернополі 5 разів змінювали ціни за проїзд. 2 січня в обласному центрі почав діяти диференційований тариф. Для пасажирів, які придбали електронний квиток чи картку тернополянина, вартість проїзду була 4 гривні у маршрутному автобусі і 3 гривні у тролейбусі, готівкою на гривню дорожче. Друге підняття плати за проїзд відбулось 1 листопада 2018-го. Вартість проїзду у тролейбусах становила 5 гривень для пасажирів, які користувалися персоніфікованою карткою тернополянина, і 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, 8 гривень для тих, хто розраховувався готівкою. У маршрутках 6 гривень сплачували ті, в кого картка тернополянина, 7 – пасажири з електронним квитком і 9 гривень – готівкою. 6 листопада міська рада повернула тарифи, які діяли до 1 листопада. З 17 листопада вартість проїзду у тролейбусах для пасажирів, незалежно від форми розрахунку, готівкою чи карткою, становила 5 гривень, а в маршрутках – 6. 20 грудня відбулося останнє підняття тарифів на проїзд у громадському транспорті міста. При розрахунку готівкою у тролейбусах – 6 гривень, у маршрутках – 7. При розрахунку карткою тернополянина або електронним квитком на гривню – дешевше. О 12-й годині у приміщенні Тернопільської обласної державної адміністрації презентуватимуть книгу «Відлуння чужої війни». Автори Марина Ягодинська та Анатолій Лукасюк, повідомив керівник обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Сергій Лісовий. Я її буквально в п'ятницю якраз бачив, вже читав, перегортав. То, знаєте, брошура така десь порядка на 60 сторіночок десь приблизно. Там повністю є всі меморіальні дошки, всі пам'ятники, могили всіх афганців, які зараз там де поховані на Тернопільській області. Презентація книги приурочена до 30-річчя виведення військ з Афганістану, повідомив Сергій Лісовий. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня опади, сніг із дощем. Вітер північно-західний від 3 до 5 метрів за секунду. Температура повітря вранці від 1 градуса тепла до 0, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана
озимків. У мене все, друзі.